На озброєнні Прилуцької центральної міської лікарні з'явився новий кисневий концентратор. На черзі – апарат штучної вентиляції легень. Необхідне медичне обладнання для закладу придбав відомий у Прилуках приватний підприємець Олександр Гмирянський. Наразі в умовах загальнодержавної протидії розповсюдженню коронавірусної інфекції саме ці медичні пристрої допомагають рятувати життя критичним хворим. Цей нелегкий для населення земної кулі, для держави, для мешканців нашого міста – суспільство повинно консолідуватися і направити свої зусилля на боротьбу з глобальною небезпекою, з пандемією коронавірусу. Виходячи з цього, по благословенню високопресвященного Клімента, митрополита Ніжинського і Прилуцького, на сімейній раді ми вирішили зробити свій маленький внесок в розмірі 1 мільйона гривень в перемогу над смертельною хворобою. Сьогодні ми передаємо кисневий концентратор, попередньо отримавши консультацію головного лікаря Яни Вікторовни та завідувача інформаційним відділенням. Саме така допомога, така благодійна пожертва на придбання надзвичайно необхідної медичної апаратури сьогодні, це, можна сказати, в якомусь розумінні подвиг. І в першу чергу, звичайно, я знаю, що Олександра Федоровича, можу сказати, що він зробив такий вчинок, тому що він є глибоко віруючий православний християнин і орієнтується у своїх вчинках, своїй діяльності саме заповідями Божими. І тому, дай Боже, і самому Олександру Федоровичу доброго здоров'я і допомоги в його справах, щоб ще ми мали можливість багато таких прикладів бачити в нашому житті. Але також і хочу подякувати за сумлінну працю прилуцьким лікарям і побажати, щоб навіть у такий складний час Господь допомагав їм, тому що ми знаємо народну приказку «Лікує лікар, а зцілює Бог». Завідуючий реанімаційним відділенням, де наразі знаходиться новий кисневий концентратор, розповів, пристрій працює в парі із апаратом штучної вентиляції легенів. Разом вони фактично дихають замість хворого у випадках складних захворювань дихальних шляхів, зокрема пневмонії, а також механічних пошкоджень органів. Зазначений кисневий концентратор підходить як для дорослих пацієнтів, так і для дитячого населення, та при необхідності під'єднується до 2 апаратів штучної вентиляції легенів одночасно. При легких ступенях дихальної недостатності надівається на голову до носових ходів 2 канюльки, сюди поступає кисень, і хворий вдихає. Є ще маски. Дуже гарний концентратор, в нього є 2 виходи. Кожний виход дає по 10 літрів кисню за хвилину. Ну, кисень потрібний при дихальній недостатності, при пневмоніях, при респіраторних дистрес-синдромах. Ми ним користуємося, коли працюємо на апаратах штучної вентиляції легень. Це дуже необхідний апарат. Саме тому на додачу до кисневого концентратора Олександр Гмирянський перевів на рахунок Прилуцької центральної міської лікарні іще 800 тисяч гривень для придбання апарату штучної вентиляції легенів. В загальному це 1 мільйон гривень. Сьогодні був уже проплачений рахунок за апарат штучної вентиляції легень виробництва Сполучених Штатів Америки, який буде в Прилуках приблизно 15 квітня. Починаю з консолідації. Так от, консолідуватись повинні всі, і бізнес-середовище в першу чергу. Прийшов час. Місцеві депутати, і не з депутатських коштів, тому що це бюджетні кошти, а з власних, так як майже всі вони є підприємцями різного рівня аж до середнього. Разом ми будемо сильніші. Увага прикута кожного до соцмереж. І в соцмережах багато хто пише про те, що такі багаті люди, які мають можливості купити, які мають достатні фінанси, купують ШВЛ для своїх власних потреб. А я хочу подякувати ще раз Олександру Федоровичу, що він отаку необхідне таке медичне обладнання він придбав для нас, для усіх прилучан. Звичайно, що я думаю, що це заслуговує на велику повагу до Олександра Федоровича. Я думаю, що Бог таки оберігатиме і нас, і сім'ю Олександра Федоровича, щоб таки ми так успішно пройшли оцей період карантину. Зі свого боку, головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла наголосила, що така благодійна діяльність Олександра Гмирянського має стати гідним прикладом для усіх бізнесменів нашого міста. Як керівник, сказати, що ми
задоволені, це нічого не сказати, тому що це питання життя пацієнтів, це питання, які ми маємо вирішувати дуже швидко. Мені дуже приємно, що мені не довелося зайвий раз пояснювати, для чого це потрібно і просити кошти ці. Я розумію, що це люди, які можуть це собі дозволити, дійсно там їх в прилуках небагато, але в нас є представники бізнесу, які наразі можуть долучитися. І я би дуже просила, як керівник, звернути увагу на такий гарний приклад, перейняти цю естафету в будь-яких фінансових межах ваших можливостей, тому що наразі матеріальне комплектування медичної установи в кожній громаді залишається на плечах цієї громади. І як результат це врятовані життя. Тим більше, що все обладнання, яке зараз нагально необхідне, воно і надалі буде використовуватися. Наша лікарня на сьогодні забезпечена таким необхідним обладнанням. І ми, звичайно, що ми і подальшому ми роздаємо це питання, фінансуємо, щоб нам ще і ще раз докупити необхідного сучасного медичного обладнання. Я вже говорила про те, що у нас відбулося засідання позачергової сесії, і, мабуть, чули перлучани, що коли звітувався губернатор області, говорив про те, що яке місто, які кошти виділило, то якщо порівняння взяти Чернігів 400 тисяч, Ніжин 1 300 000, ми виділили 2 мільйони 200 тисяч. Це знову для того, щоб ще придбати необхідне сучасне обладнання. До цього часу у реанімаційному відділенні працювало 4 схожі кисневі концентратори, розповів Руслан Дудка. Загалом у центральній міській лікарні в наявності також ще є 7 апаратів штучної вентиляції легенів. До середини квітня їх кількість вже має збільшитися до 11.